Батогом вправного руду ягунський солдат 9 століття. На ньому такі ж обладунки, як мали тодішні вояки та справжні лицарі. Це пайсах сюди йде на саблі, сюди йде на тегез, де положили на свої оружие. Мужчина, вони воїни були, або пастори були. Чому кочевник жив такий був? І діти вже на 6-7 років вже приготувалися на армію служити. Вони були кочовим народом, жили вони в невеликих наметах, які називали юрта. Юрту зводили з жердин, яку обтягували тканиною чи шкірою, посередині розводили багаття, зверху димовий отвір. Влітку та восени він також слугував як вентиляція. Коли дуже жара, відкриває от це теж наверху, це тюндук, так називається. І от і на двер йде на вітер. І як вентиляція йде вверху, дуже удобно. У подібному помешканні кожен мав своє місце. Чоловіки з правого боку, жінки зліва. На найкращому місці в центрі сидів господар. Гостей розсаджували за подібним принципом. Самі ближче сидіть на газань, це на найуважаніше місце. От і найуважаніше місце до на двері. Гунський та тюркський народи ще називають Курултай. Їхнім полководцем був Атіла. Деякі вчені вважають, що саме від них і походять угорці. Атіла вже Ужгородський замок построїв, звісно, ще не такий був, як час. А потім, як його затравили, його син починав воювати. І тоді Гунська імперія спав. І потім ім'я, от ці колонії сюди-туди двигались, а потім 98-й рік Апад обратно пішов на цю територію. Реконструкція тих часів зацікавила і пані Олену із сином. Дуже теже. Дуже важкий. Важка, щоб його не пробили. Ми дуже багато читаємо різних розповідей про історію, і йому дуже важливо побачити якось наочно це. Тому, звісно, він собі уявляє якось по одному, а коли він може потрогати це і якось побачити. А вже тут бачимо епоху Ференца Раковці II. Це пороховиця. Можна попробувати мехфуйот. Не виходить. Всякі сокили і шляпи. Борно Башкейс разом з дочкою представляють традиційний одяг. Його шили на основі історичних фактів. У угорців, у поляків була така форма, це східного типу. Це епоха барокко вже східна. І шапки носили. На культурно-гастрономічному фестивалі, звичайно, пригощають і угорськими наїдками. Голоси настоящі угорські, чірка паприкаш, голяшки. Ушка, все у нас є. Корги називається воно, із якби слівки йдуть у юшку. Воно перетерто. Тобто цей голос робився 3 дні. Тобто 2 дні робилася основа, а сьогодні третій день вже він доробився. Тобто це дуже великий процес. Мені дуже подобається цей аромат, який відходить від кожного прилавку і просто людей. Теж дуже багато, мені подобається. Сьогодні вокруг дуже цікаво подивитися. Аромати це рідні, тому що ми угорці. Національну угорську кухню, напевно, куштувати. Бограш, гуляші різні. Дивлюся, там поросята вже готують. Тому, все вкусне. Як і українська кухня, так і угорська кухня. Надзвичайно смачна. Тут також розповідають про відоме озеро Балатон, яке ще називають Угорським морем. Дуже багато туристів приїжджають з різних країн світу. Сезон триває з травня по вересень. Для них ми намагаємося організувати якомога більше цікавих заходів. Є й кулінарні, і культурні. Регіон Балатон також славиться своїми смачними угорськими винами, тому його варто відвідати. Цей третій за ліком угорський фестиваль показує угорську культуру та традиції та угорські смаки. Нашою метою було сконцентрувати тут всіх представників угорської культури або всього, що є угорського на Закарпаття. Адже нас тут є багато, ми всі різні. А тут ми намагаємося якнайширше, якнайбільше себе представити. Фестиваль триватиме 2 дні, поза як він досить масштабний, наступного року його планують організувати вже на площі Шандора Петефі.